Друзі, вітаю! Ефективний менеджер з продажу, ефективний продажник – це та людина, яка постійно розпитує свого клієнта. Це та людина, яка постійно збирає інформацію про клієнта, де є проблеми, де є наміри щось покращити. Що є сьогодні, що влаштовує, що ні. Що є цінним для клієнта в конкретному продукті або в конкретній послузі. Тобто ось ця вся інформація є такою, знаєте, відправною точкою для формування класних презентацій, для формування класних пропозицій. Коли ваша пропозиція підкріплена рішенням для якоїсь потреби або якогось бажання, або якогось болю вашого клієнта, то ця презентація є цікавою, є корисною, і ви з великою вірогідністю почуєте так по підсумкам цієї презентації. До зустрічі!